Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про проєкт «Чисте повітря для України» та місію його представників на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії – координаторка проєкту «Чисте повітря для України» громадська організація «Арніка» Чеська Республіка Марцела Чернохова. Експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець. Вітаю. Та перекладачка Юлія Больбіт. Вітаю вас. «Чисте повітря для України» та «Арніка» працюють в країні з 2018 року. Пані Марцело, нагадайте, чим займалась ваша організація до повномасштабного вторгнення та яка місія роботи саме на Дніпропетровщині? We have Ukraine and Arnika have been working in the country since 2018. Please remind us, what is your organization doing? What was your organization doing before the full-scale invasion and what is the mission of your work in the Dnipro region? The Czech non-governmental organization Arnika, as you said, is active in Ukraine since 2018. Czeska organizacja Arnika, вона дуже активно співпрацює з українцями з 2018 року. And since the very beginning, we focused on the air quality, especially in the industrial regions. З самого початку ми сфокусувалися в основному на в першу чергу на якості повітря в індустріальних регіонах. Because before the war started, this was perceived as one of the war's environmental problems in Ukraine. Перед початком війни ми розглядали цю проблему як найбільш складною та важливою в Україні для вирішення. And the most important activity was development of air quality monitoring network, EcoCity. А найголовнішою активністю було розвиток моніторингу повітря в екомістах. At this moment we have more than 220 air quality monitoring stations in all regions in Ukraine. А наразі в нас 220 моніторингових станцій на території України. Of course, after the war started, our activities had to modify as well. Після початку війни повномасштабної наша активність також мала змінитись, якісно змінитись. The purpose of the air quality monitoring actually received another dimension. Також наші цілі отримали інші масштаби. Because the information about the air quality, especially about radiation and dangerous gases, is now very important for the safety of Ukrainian people. Інформація щодо радіаційного стану зараз дуже-дуже важлива для українського населення. So, of course, we continue in operating and further expansion of the network. Саме тому ми продовжуємо розширювати нашу мережу для моніторингу. We launched a warning system which is called radiation and smoke alarm. Ми також запустили систему оповіщення щодо радіації, яка функціонує на типу сирени. And we also started when the war started, we also started focusing on the environmental damages caused by the war conflict. Також після початку повномасштабної війни ми почали фокусувати нашу роботу на шкодах та збитках, які були спричинені війною. And this is the reason why we are here. І це саме є причиною, чому ми тут. Пане Олексію, вам слово про вашу місію, будь ласка, на Дніпропетровщині. Як вже сказала пані Марсела, трошки змінилися в нас пріоритети з початком широкомасштабного вторгнення. І як експерт проєкту, і як фахівець із моніторингу, ми зараз займаємося, по-перше, продовженням розширення і необхідного утримання мережі існуючої моніторингу, тому що в ситуації, коли практично не функціонує або частково функціонує державна система моніторингу, особливо на Дніпропетровщині, в Запорізькій області, де ми концентруємо нашу роботу, є дуже важливим громадська система, яка з одного боку, і це дуже важливо, вона базується на науковому підході, наукових принципах, тобто є відповідальність щодо якості обладнання, щодо обробки даних, ми абсолютно розуміємо ту
ту довіру, яке є суспільство, яке поклало на нас. І відповідно до цього і працюємо, щоб дані, які ми даємо, щоб вони давали реальну картину, щоб вони де потрібно попереджали людей, а де потрібно і заспокоювали людей. Тобто ця частина і наразі важливим для нас є також наслідки війни. Ми підготували звіт за результатами перших 9 місяців війни, і цей звіт було опубліковано як англійською, так і українською мовою, тому що важливим аспектом є донести інформацію не тільки для українців, але й для решти світу, що відбувається, якою проблемою це стало і для природи, і для людей, і для майбутнього. І саме тому ми, навіть перша презентація була англійської роботи. І на цьому етапі, детальніше буде казати Марсела, це питання якраз більш детальних вивчення наслідків війни, вивчання стану ґрунтів, вивчання стану мулу після Каховської катастрофи. Тобто такі практичні речі, які дуже важливі в наш час. Ви зазначили про звіт, який за 9 місяців війни, де люди, звичайні люди, можуть з ним ознайомитись? Він розташований в електронному вигляді на сторінці організації «Чисте повітря для довкілля». І буквально декілька днів тому ми надрукували певну кількість примірників для фахівців, для певних структур. Тобто ми маємо можливість для зацікавлених ще й розповсюдити його особисто. Дякую. Пані Марсело, ви були у Запоріжжі, де брали проби ґрунтів у вирвах після С-300 та зразки осаду з Каховської дамби. Де відбуватиметься дослідження даних зразків та коли очікувати на ці результати? You were in Zaporizhzhia to take soil samples in the holes after S-300 and sediment sample from the bottom of the Kakhovka Dam. Where will these samples be analyzed and when can we expect the results? The samples will be taken to the Czech Republic to certify the laboratory. Зразки будуть направлені в Чехію до сертифікованої лабораторії. Which will ensure the independence and the transparency of the results. Що стане запорукою того, що результати будуть прозорими та надійними? We expect the results approximately in 3 weeks. Ми очікуємо на результати десь через 3 тижні. And part of the results will be also recommendation for further management of the contaminated site. Також частина результатів і це будуть рекомендації щодо рекомендації місцевій владі управління в регіонах з забрудненнями. It is important to say that these are only like first indicative analysis. Також важливо зазначити, що це найперші індикатори аналізів. And we plan much larger project which will focus on mapping of contaminated sites in Dnipropetrovsk region. Також ми плануємо більш масштабні проекти, які фокусуються на картографуванні засмічених регіонів Дніпропетровщини. Because the Czech Republic has a very large experience in this topic. Чеська Республіка має великий досвід стосовно цієї теми. Because after the communist regime stopped, we had to solve the problem of contaminated sites of former Soviet army bases. Після того, як радянська армія вже не існувала на території Чеської Республіки, Чеська Республіка мала вирішити ці проблеми, саме проблеми в регіонах, які були засміченими. And also we had big problems with contaminated sites in old industrial factories. Особливо ми мали проблему з забрудненням регіонів, які раніше були індустріальними регіонами. And also what is important to say that Czech Republic had to go through the process of entering European Union. Також важливо зазначити, що Чеська Республіка мала пройти через довгий процес, перш ніж вступити до Європейського Союзу. So we went through the way which is ahead of Ukraine and we can share some experience from this. Тож ми пройшли путь, яка зараз лежить перед Україною, тому ми готові і хочемо поділитися нашим досвідом. Дякую. Пане Олексію, ви також були на дослідженні цієї вирви. Як ви думаєте, що ми там можемо знайти, що можуть показати нам дослідження, ваші припущення? Ну, по-перше, якраз наше дослідження, про яке я згадував, ми там аналізуємо в тому числі і
шкоду від озброєння, від ракет. Тобто ми розуміємо, що існують небезпечні елементи навіть в одній ракеті, навіть візьмемо за приклад С-300, який було. Це і небезпечна електроніка, це і сама вибухівка, це і певні такий комплекс компонентів, які пов'язані з однією ракетою. Тобто певна шкода є, і якраз фізичним підтвердженням цього будуть дослідження, будуть результати, які нам незалежна лабораторія Чеської Республіки надасть. Ну і також про аналіз мулу на дні Каховського водосховища, де води вже немає. Ви зазначили, що теж брали на аналіз. Які взагалі враження від побаченого, які наслідки цієї екокатастрофи і чи зафіксували ваші станції моніторингу повітря значне підвищення запиленості? Перше, варто зазначити, що з екологічної точки зору катастрофа, яка сталася в результаті знищення Каховської греблі, це є однією з навіть найбільш потужною екологічною катастрофою після Чорнобильської аварії, після Чорнобильської катастрофи по масштабам. І саме тому нам важливо на цьому етапі зрозуміти і оцінити, окрім доволі очевидних економічних та соціальних наслідків, екологічні наслідки. З колишнім Каховським водосховищем пов'язують декілька гіпотез, негативних гіпотез можливого впливу. Одним із є це накопичення в осадах, в мулу важких металів, певних нафтопродуктів і інших речовин, які скидалися вище підприємствами, і це накопичувалося із моменту його утворення, тобто це близько 70-ти років, все це накопичувалося. І важливо розуміти, наскільки це є небезпечним, наскільки, що ми там знайдемо, в яких концентраціях, на якій площі. Від цього залежить і те, що як далі нам потрібно щось з цим робити. Які заходи вживати, так? Так, чи потрібно нам його, навіть якщо буде вирішено повернути, а ми вчора чули, що начебто було Кабінетом міністрів прийнято рішення, що по відновлення, тим не менш, потрібно розуміти можливу необхідність очищення дна, все ж таки, деконтамінацію перед тим, як ми відновимо. Тобто це важливо навіть в цьому аспекті. Іншою такою гіпотезою можливою – це накопичення радіонуклідів. Після Чорнобильської катастрофи за певними версіями, за певними гіпотезами могло бути накопичення також і радіонуклідів. І це також питання, яке ми хочемо дізнатися, визначитися, чи є це. Дякую. Саме про Дніпропетровщину, які маєте результати роботи і що можете сказати про повітря тут? Продовжую, як вже було сказано раніше, що мережа Екосіті, це громадського моніторингу повітря, вона продовжила працювати навіть після початку вторгнення. І навіть ще важливіше потребують деякі параметри. Як раніше казала Марсела, ми навіть додали певні додаткові ще сенсори, які можуть показати і навіть застосування певної хімічної зброї, можуть показати результати техногенних катастроф. Ми були свідками деяких обстрілів аміакопроводів, наприклад, тобто наявність аміаку. Це було не в Дніпропетровській області, проте ми розуміємо, що Дніпропетровщина – це область з потужним потенціалом також промисловим, і велика кількість різних хімічних речовин і використовується в технологічних процесах, і захоронена. Тобто ми є доволі небезпечні з цієї точки зору територією. Щодо даних. По-перше, доволі цікаві дані, і це як комбінація даних перших місяців війни, коли ще працювала обласна система моніторинга і громадська система моніторинга, ми побачили в перші місяці доволі значне зниження по концентрації певних забруднюючих речовин, газів. Чому? Це доволі легко пояснити, тому що перестала працювати промисловість. Вибачте, війни? Після вторгнення, так. Да, тобто це березень, з березня по травень десь поки що було. Тобто було доволі очевидно, ми бачили це зниження. Зупинення роботи підприємств, зменшення транспорту, багато людей залишило місто, і це віддзеркалилося. Це, звичайно, не означає, що війна робить кращим
повітря загалом, але екологічні наслідки. Це, скажімо так, це з одного боку, це елемент, який підтверджує внесок промисловості в стан атмосферного повітря. З іншого, скоріше, це перерозподіл забруднення, який ми бачимо там, де люди залишають, там тимчасово стає краще дихати, але вони ж приїжджають кудись і концентрація там. Тобто це доволі цікаво і важливо, важливі дані для поточного аналізу і майбутнього. І якраз на цьому етапі наша програма концентрується також, розпочинає етап аналізу даних і інформування людей про те, що відбувається кожен день, і в той же час аналізувати якісь тенденції, які ми маємо із повітрям, і з водою. З цими результатами аналізу теж можна ознайомитись на сторінках «Чисте повітря для України»? Ми якраз цей розпочинаємо цей етап. Так, це буде на сайті, буде на сторінці в Фейсбуці. Ми готові також ділитися із журналістами. Тобто це публічна частина, дуже важлива в цьому для нас. Розуміло, дуже дякую. Пані Марцело, який пілотний проєкт ви плануєте розпочати після отримання результатів відібраних проб у Запоріжжі? І в чому він полягатиме? Чи це саме засмічення, про яке ви говорили? What pilot project do you plan to launch after receiving the results of samples taken in Zaporizhia? What will it consist of? As I have mentioned, the Czech Republic has lots of experience in mapping of contaminated sites. А як я вже зазначила, Чеська Республіка має багато досвіду в картографуванні забрудненої території. So we would like to launch a 3-year project. А тож ми хотіли б розпочати трьохрічний проєкт. We should focus on mapping and inventory of the most dangerous contaminated sites in Dnipropetrovsk region. Тому ми хотіли б сфокусувати нашу роботу на картографуванні найбільш забруднених регіонів Дніпропетровщини. The important thing is that these results then can be important base for future recovery plan. Це важливо знати, що такі результати можуть бути важливою базою для майбутнього відновлення України. And when we're talking about the recovery, the second project which we plan to start. Тож, якщо ми поговоримо про відновлення України, то наступний проєкт, який ми хочемо It's розпочати. Another 3-year project, which will focus on cooperation with communities, with громадas. Це ще один трьохрічний проєкт, який буде фокусувати свою роботу на колаборації з місцевими громадами. Where we would like to focus on providing support and assistance for them when preparing the recovery plans in the way that there will be the sustainable aspect. І ми б хотіли в рамках цього проєкту допомогти громадам своїми порадами та підказками щодо майбутнього відновлення України і найбільш забруднених регіонів. Клас, це дуже важлива місія, і нам дуже корисно, і хочеться вже бачити перші результати. Перекладіть, будь ласка. Yeah, this is a very important mission, and we are really waiting for the first results. Клас. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про проєкт «Чисте повітря для України» та місію його представників на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії були координаторка проєкту «Чисте повітря для України» громадська організація «Арніка» Чеська Республіка Марцела Чернохова, експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець та перекладачка Юлія Вольбіт. Дякую, що завітали, дякуємо, що робите для України і українців, для майбутнього нашого. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».